У Тернополі відбулась прем'єра української кінострічки «Мій карпатський дідусь». Фільм відзняв грузинський режисер Заза Боадзе. За його словами, робота над стрічкою тривала 4 роки. На головного героя дідуся жодного кастингу не було, тому що я знав, що це буде Богдан Михайлович Бенюк. Роль писалась під Бенюка. А все інше, був кастинг, звичайно, і на внука, був кастинг в Італії, в Генуї. Сталася аварія. Ніна Галамасюк, твоя мати. Мама! Є інші родичі? Ні. Але, здається, у тебе є дідусь. Не паємо цілоських Карпат. Бонджорно. Зйомку фільму розпочали у 2019 році в селищі Бережниця на Гуцульщині. Згодом їх продовжили в італійському місті Генуя, каже виконавець головної ролі Богдан Бенюк. Почався монтаж, прийшла повномасштабна війна. Все зупинилося. І тому то отакі зупинки, це вони вистояли цей фільм як добре вино. Воно смачне, бо воно буде ятрити душу тим глядачам, які будуть дивитися. На прем'єру стрічки прийшла тернополянка Зоряна Деркач із сином. Дуже часто ходимо саме на українські фільми українського виробництва. Вони класні, вони про сучасне життя, вони освічують сучасні проблеми. Вперше фільм показали на Одеському міжнародному кінофестивалі, що відбувся цього року у Чернівцях, розповів продюсер цього фільму Андрій Суярко. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.